І далі про футбол. Наступні кілька днів стануть вирішальними для збірної України. Якщо матч проти Сан-Маріно вдома 6 вересня майже ні в кого не викликає сумнівів, то поєдинок з англійцями на НСК Олімпійському залишає чимало питань. Перемога в цих матчах майже напевно забезпечить команді Фоменка вихід на чемпіонат світу. Збірна вже в повному складі готується до поєдинків. До матчу проти Англії збірна України потренується на любителях Сан-Марино. Попри статус найгіршої команди світу, а санмаринці в рейтингу FIFA йдуть останніми, наставник українців Михайло Фоменко закликає не зневажати найближчих суперників. Вплатили ту команду не обережно. Так що треба відноситися до неї дуже серйозно, навіть серйозніше, ніж іншим суперникам. А тим більше в такій ситуації втрачати очки нельзя. Говорити про наступний матч проти Англії Михайло Фоменко навідріз відмовився. Так само і футболісти не воліли казати гоп, не перестрибнувши. Головне – перемога, а там вже як піде. Ви знаєте, що таке футбол. Можемо попасти 20 разів в штанги, але не забити. Тобто, головне – 3 очка вести. Проти барменів, поштарів та вчителів Марко Девічу на такому рівні грати ще не доводилося. Однак шанс потрапити на чемпіонат світу мотивує нападника металіста протистояти будь-якому супернику. У них команда, скажімо так, бойова. Ну, вважаю, що ми вище класом, але це треба доказати на полі. Легкими пробіжками поки обмежуються Федецький та Кучер. За окремою програмою займається Ротань. Решта викликаних на збір цілком готові грати проти Сан-Марино у Львові та Англії у Києві. Англійці також готуються до поєдинку з ще одним аутсайдером нашої групи. В п'ятницю леви прийматимуть Молдову. Попри те, що молдованам вдалося відібрати очки у нас та Польщі, англійці все одно більше зважають не на Молдову, а на Україну. Особливо в контексті останніх кадрових втрат родоначальників. У найближчих двох матчах не зіграють Джонс, Руні та Джонсон. Під питанням Старріч та Уілшер. Але не виключено, що двох останніх в Києві ми все ж побачимо. Отже, наступні три матчі кваліфікації стануть для нас вирішальними. Дві перемоги зроблять збірну України головним претендентом на перше місце та автоматичне потрапляння на чемпіонат світу. А в жовтні – ще одна домашня гра з поляками та фінішний виїзд до Сан-Марино. В'ячеслав Цимбалюк, Тарас Корнійок, Віктор Зеленков. Факти ICTV.